чому батьки сьогодні, і не потрібно цьому дивуватися, вони піднімають галас в суспільстві, і, можливо, когось це дратує. Але я думаю, що без цього галасу змін ніяких не буде відбуватися. Для того, щоб змінилось, перш за все, ставлення у суспільства до цих дітей. Тому що сьогодні дуже багато нарікань від батьків, так званих нормальних дітей, да, в лапках, тому що вони ж вважають нормальні, всі інші ні. Що не потрібно допускати дітей з інвалідністю до школи, тому що будуть страждати наші діти. Але потрібно запитати, а як ваші діти збираються жити в соціуму після закінчення школи? Вони будуть заплющувати очі, коли будуть бачити візочника? Чи будуть бачити людину з вадами розумового розвитку? Чи вони будуть ховатися від цих людей? Нам треба перестати ховатися від цієї проблеми, а намагатися її вирішувати, і вирішувати цивілізованим шляхом. Потрібно зупинити взагалі будь-які сьогодні дискусії стосовно того, а в всіх школах, чи це мають бути окремо виділені школи? На рівні закону про освіту ми маємо чітко сказати, що кожна школа має бути інклюзивною. Без взагалі будь-яких заперечень. Не може бути освітянського закладу недоступно будь-якого до будь-якої дитини. Родителі приходять в школу по місту жительства, їм говорять, извините, інклюзія де потрібна. І починають показувати, от в 10-й школі йдіть туди, вона спеціалізована на аутизм. В 6-ї, в 33-ї школі йдіть туди, вона спеціалізована по дітям, які не вискакують. Є школи, які у нас спеціалізовані на дітях глухонімих, але ми опять же возвращаемся к тому, що це не інклюзія, а к тому, що це спеціальна освіта. Да, вона реалізована на базі общеобразовательних учебних заведений, но родители, к сожалению, опять же, не имеют возможности повезти ребенка туда, куда им удобно и куда они могут повезти. Моя дитина прийшла в клас, насправді це хлопчик, який не розмовляє, він користується альтернативною комунікацією. Він є старшим по віку, так сталося, що ми не могли, нас не брали в школу, звичайно, тільки в 11 років він зміг піти в школу. На початку діти боялися, ніхто не хотів з ним сидіти за партою. Насправді, буквально ось весною, коли вчитель запитала, хто хоче сидіти з Ігором, всі руки були підняті. Насправді, це дійсно на практиці один показник, і наскільки це необхідно, показує той досвід. Ми розповідали, да, ставлення, правда ж змінювали ставлення вчителів, ставлення, ну я маю на увазі педколективу всього, ставлення дітей, ставлення батьків інших дітей. А це суспільство, це громада. Ну як змінити ставлення громади, якщо не через це? Тому це саме майданчик, де можна це робити, де ми можемо зрощувати нормальне суспільство. Тому що я думаю, що саме ви ті, які вчилися разом з цими дітьми, в майбутньому зможете творити саме політику в державі, яка і зробить те, що дитина з інвалідністю або людина з інвалідністю почуватиметься природно і буде насолоджуватися життям, так і інші люди. Давайте на рівні одної області, давайте на рівні Вінницьку область візьмемо, зробимо пілот і покажемо на рівні Вінницької області, як це має взагалі працювати. Для того, щоб це було прикладом для інших областей. Тому що, на жаль, сьогодні є 800 шкіл загальноосвітніх, але тільки 43 з них є інклюзивними в Вінницькій області.